Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. До вашої уваги монетка. Ось така ось монетка, маленька монетка по кольору, як ви вже бачите. Це у нас білончик. Білончик Радянської Республіки. Тобто монетка 15 копійок 1921 року. Доволі така рідкісна, нечаста монетка. Ось. Буде виставлена на торгах. Старту 1 гривня на аукціоні Віоліті. Ось монетка має у нас прибристий гурт, трошки стертий, його видно. Ось. І герб, серп і молот. Ось. І надпис «Пролетарі всіх стран, об'єднуйтесь». Ілі по-русски «Пролетарі всіх стран, соєдиняйтесь». Монета РСФСР. Не звертайте уваги на мої брудні рукавички, прошу вибачення, це не можу придбати собі. Так, ну це не про це відео, про відео про монетку. Чому ж вона рідкісна? За неї крабувалась, вона дуже мала. Це перша монета, яка випущена була після миколаївських царських монет. Це перша монетка, яка карбувалася Радянською Республікою, тобто після перевороту, звернення з престолу царя Миколи. Що у нас по даній монетці? По даній монетці у нас, я бачу, тираж невідомий. Ось, але відома ціна даної монетки, риночна ціна на цю монетку 790 гривень і вище. По монетці монетка була не чищена, тобто помита просто в воді, видно сліди окислу. Звісно, відео не передає, ось, але передає якісь п'ятна. Ну, в реалі їх практично не видно. Монетка, кому цікава, можете прийняти участь. Посилання на аукціон Віоліті буде в описі, можете перейти, прийняти участь. Старт, нагадую, буде з 1 гривні. Монетка дуже цікава. Дали мені неї на продаж, оригінал. Ось, знайдена вона була на Кофі. Просто помита водою, зубною пастою, більш нічим її не чистили. Як мене мені розповідали. Проба по даній монетки у нас, я не погадаю, у нас 500 проба. Тобто білон, срібло не найвищого гатунку. Ось, монетка була обігова. От, вага у нас 2,7. Зараз, кстати, перевіримо вагу даної монетки, що в мене включиться опача. Зараз я дивлюся батарейки. І так, мої дорогі друзі, 15 копійок 1921 року. Ось, вложив на ваги, замінив її батарейки, зараз перевіримо їхню вагу. Ага, ну, заміни 89 грамів. Ну, я скажу, яка різниця. По даному каталогу у нас маса повинна бути 2,7 грами. Ось, ох. Як мене запевнювали, монета копана. Нічого не можу. Буду виставляти на старт з 1 гривні з фото на вагах, фото в цьому. Ось, хай люди вирішують, купувати їм чи не купувати. Да, сумнівний така ось, сумнівна у нас. Може, в мене китайський
китайські ваги підводять, ну, вроді би до цього міряли непогано. Ось така ось монетка, 10-15 копійок 1921 року. Вам буде цікаво, ссылка на лот в описі. Ось. Я не думаю, що їх хтось підробляв, але ваги не співпадають. 1,9. Може, в мене китайські їх так показують. Ой. 1,8,8. 7,9. Нічого не можу вам сказати. Достовірно провести тести якісь. Ось, ну, монетка видно, що срібна. Може шарувалися. Може такі карбування. Ось. Ну, все можливо. На цьому наше відео підійшло до завершення. Пишіть в описі, як ви думаєте, підробка чи не підробка. Мені дуже цікаво, що напишуть. Може, є в мене серед моїх підписчиків експерти. Напишуть, чи оригінал, чи підробка. І самому цікаво. Ну, монета 100% викопана, знайдена в землі, помита щіточкою з таких видимих слідів зносу чи царапин немає. Має тут трошки, звісно, удари, але я не думаю, що це... Раді цікавості, також подивлюся, що у нас інші каталоги напишуть. Ну, на цьому наше відео завершується. Прошу поставити лайки, написати коментарі, оригінал чи не оригінал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі.